Насправді, думаю, наші глядачі пам'ятають, як фонд «Повернись живим» разом із головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, вони розпочали таку собі акцію, збір грошей, до речі, 230 мільйонів гривень, і це назвали збір на «Black Box», на чорну скриньку. Гроші вже зібрали, і сьогодні головне управління розвідки у себе в телеграм-каналі от таку картинку постить. Ми можемо подивитися її, може, вмасштабувати, і ми там побачимо, як під картинкою що там є у нас сова, потім йде плюс Black Box і дорівнює бавовна. Вогонь. Тобто, насправді, збір грошей завершено, 230 мільйонів зібрано. І головне управління розвідки, от напередодні новорічних свят, анонсує, я так розумію, серйозну, ну, якщо і не бавовну, навіть більше на території Росії. Це такий анонс, будемо чекати на новини. Але, знаєш, я казав сьогодні, що українці неймовірні. Ми зібрали 230 мільйонів гривень, навіть не знаючи, на що саме будемо збирати, але ми повірили, що це призведе до серйозних неприємностей для Росії, для окупантів. Чекаємо на новини. Насправді, це така інтрига, що просто не можна дочекатися. Це такий буде собі новорічний подарунок нам всім.